Мертвого чоловіка у розірваній куртці вранці знайшли на Караваєвих дачах, повідомляє інформатор. Загиблого побачив машиніст одного із потягів. На тілі чоловіка виявили травми, поруч були документи та телефон. Загиблому 54 роки, він із Житомирської області. Причини смерті встановлюють правоохоронці. На місці події правоохоронці виявили чоловіка. За оглядом судово-медичного експерта, попередньо ознак насильницької смерті на тілі не виявлено. Остаточна причина смерті буде встановлена після судово-медичної експертизи.